Обмеження прав і свобод українців відбудеться лише у разі прямого вторгнення Російської Федерації. Про це заявив перший президент України Леонід Кравчук. Але зараз таких підстав немає. Кравчук не вважає конфлікт у Керченській протоці прямим вторгненням. За словами першого президента, воєнний стан не вирішить ті питання, які найбільше хвилюють людей – повернення моряків до України та встановлення миру. Я не виключаю, що спроби обійти або спроби використати, скажімо, воєнний стан в політичних цілях можуть бути. Але ми не повинні цього припустити. Що потрібно для того, щоб серйозно, відкрито ввести повний, я б так назвав, повноцінний військовий воєнний стан за законом. Є ж закон про правовий статус воєнного стану. Повинно бути пряме вторгнення російських чи не тільки російських збройних сил на територію України.